Отже, друзі, Айова, потрошку почали люди просинатися. 7 ранку. Хочу вам показати ранкову Америку. Звичайно, не такий якийсь велике місто, як Фінікс там, або Даллас, або Нью-Йорк. От так от, в звичайних містах, як живуть люди. Всі просинаються, я біля Макдональдсу, під'їхав, взяв кави. Під'їжджають люди, всі здоровкаються, всі кажуть, ну що, в нас дощик вчора був, да, останні ночі. Всі такі, начебто ми вчора бачилися. Таке відношення одне до одного. Ну ладно, зараз тоді потихенечку поїдемо. Куди цього ключа постійно всовую? І анімацію виняв. Гарно. Натискаємо кнопочку. І можна їхати. Так, а їхати ми будемо куди? А я ще не подивився. Так, треба сюди виїхати. Якось виїхати, туди доїхати. 8 хвилин. Чи просто натиснути? Starting route to 101 Plaza Drive. Head southwest on Plymouth Avenue, then turn left onto Lockport Road. Добре, спробую. Корабель великий, але я звикший до великих машин. Можна їхати. Так. Зараз нам все там покрутить, покаже. Зупинимося, пропустимо. Їдемо далі. In a quarter mile. Turn left onto East and Marnin Drive. Такий от ранок. Люди тільки-тільки прокидаються. Ну, хто вже працює. Turn left onto East and Marnin Drive. Then turn right to merge onto US 218 South. От, наприклад, в Волмарті працювали всю ніч, бо вони там щось переставляють і як підлогу якусь роблять нову і все. То там бригада людей всю ніч працювали, і магазин при цьому був відкритим, тобто він цілодобовий. Я пішов, взяв шкарпетки, бо в мене закінчилися знову якимсь чином. І це постійна тема у нас дорогенької, вона каже, щоб я більше їх не купляв. Бо я як сорока понакупляю, одну пару вдягну, 5 пар десь там кину в новій упаковці, вони, вся хата, каже, вже захаращена. Ну що я повинен робити? Я ж не буду ходити тут по умивальникам, так би мовити, пральнею займатися. Так. Зелена стрілочка загорілася, значить можна їхати. Нас вічливо пропускають, бо знають, що у нас є право руху. Turn right to merge onto US 218 South. Повертаємо праворуч. Все щось скрипить тут.
що я наклав речей ці кнопки. Прапори вже підняли, бо прапори по всій країні були спущені. Ось якась тут фабричка, чи що це таке? Якийсь щось тут вони. Use the right two lanes to take exit 71 onto US 20 and IA-27 towards Cedar Rapids. Then keep left to merge onto I-380 south towards Cedar Rapids. Окей, окей. Говорлива яка. В Айові дуже багато. Добре, добре. В Айові дуже багато французьких міст. Демойн, Дюбук, що там ще? Ну, купа. Треба, до речі, повивчати, чому так само сталося. Чому тут? Бо в Луїзіані, то зрозуміло, бо Луїзіана, територія Луїзіани, хто не знає, Наполеон продав американському уряду для того, щоб фінансувати війну в Європі. От. А чого в Айові так багато? І тут багато також, тут німецькі, я колись робив репортаж невеличкий. Тут німецькі протестанти знайшли собі, зробили ціле поселення. От. Потім дач – це голландці. In 2.3 miles, take exit 68 onto Evansdale Drive toward Elk Run Heights. Окей. Домовились. Я візьму цей екзит. Що у нас тут ще? У нас тут ще зеркала. За нами хтось їде. Ще у нас це зеркальце. Позаду у нас спальня ціла. In 1.8 miles, take exit 68 onto Evansdale Drive toward Elk Run Heights. В склі, хто бачить, це називається HUD, Heads Up Display, тобто це як в літаках військових, сучасних, американських. Там зроблено так, щоб воно зображення, щоб відбивало зображення, можна подивитися тахометр і швидкість. Бачите, ось головні прибори, а там все дублюється, для того, щоб очі здорові. Take the exit, then turn left onto Evansdale Drive toward Elk Run Heights. Так, тут over. Turn left onto Evansdale Drive toward Elk Run Heights. Стопа нема. Значить, я повинен всіх пропустити. In half a mile, continue on to Plaza Drive. Over, overdrive, overtime. Тобто це щось, що вище, ніж те, що було якби задумано або стандартно.
Овердрайв – це ще одна передача в трансмісії, наприклад, додаткова у порівнянні з попередньою моделлю. Овертайм – це стандартна назва, коли людина працює вище своєї норми, яка, наприклад, 8 годин на добу. За овертайм доплачують тут, наприклад, додатково і більше грошей. А в Німеччині навпаки. Continue on to Plaza Drive. Then the destination is on your left. Добре, треба закінчувати, хватить розмовляти тут. Так. І ось наш ділершип. Оце скотовозка. Це возять корів, свинок в такому причепі, отакими траками. Пуста. Так, а ми будемо паркуватися. І пройдемось тут. Каву візьму. Паркінг треба було поставити, ти бачиш? Беремо каву. Без кави нікуди. Приїхав я трошки рано. Ми будемо зараз дивитися. О, це я розумію, спальник тому трапу. Подивіться, цілий дом цілий на колесах. Оце стандартний американський, бачите? Тобто, ви бачите кабіну, а позаду це спальник. Там одна чи дві кроваті, як правило, там холодильничок, там шафи, все таке. Ось це стандартний розмір, бачите? А ось плавно переходимо. Це, щоб кудись їхати і не зупинятися взагалі. Там у них і душ, і туалет, і все є. Такого. З нержавейки ці для інструменту дуже великі. Оце називається оверсайз. Коли ми кажемо про приставку over, оце оверсайз паливний бак. Це заливають, щоб не зупинятися, щоб можна було проїхати дуже багато міль. І позаду також і дверця запасна, запасний вихід. Wheelbase дуже великий у цього трака, тобто це відстань від задніх осей та передніх, дуже. Тобто йому дуже важко повертати, він розворачується, на п'ятачку не розвернеться, йому треба широкий, якби цей. І це вони його зробили, це глайдер, тобто це трак, в якому стоїть мотор старого ще випуска, який повністю пройшов капітальний ремонт, і він як новий абсолютно. І сам трак, саме шасі, все це нове. І чим ці мотори, якби, вони надійні, вони старого дизайну, вони дуже-дуже надійні. Зараз вже такі мотори чомусь не роблять. Роблять вже такі мотори, щоб частіше їх ремонтувати. І не треба лити оцю рідину, всі ці речі, які забирають дуже-дуже багато, якби, на ремонт. І дуже вони не надійні. Поки що їх надійними не зробили, і проблема в тому, що людям приходиться дуже багато часу в сервісі проводити. Не тільки гроші люди втрачають. Люди не тільки втрачають гроші на ремонт, але люди втрачають гроші на те, що вони не роблять роботу під час ремонту. Це називається downtime, і це дуже погано. Ось стоять у них нові фрайтлайнери, купа їх. Ну це фрайтлайнер-ділер. Це ділер Freightliner, це такий трак, на котрому я їздив от нещодавно. От я і на такої моделі їздив, яку я вам зараз показую. Це вже такі трошки більш старі, вони вже вважаються. Оце в них глайдери тут стоять, мабуть, да? От.
і на більш новій, ото білий, якщо ви подивитесь, білий трак оцей з чорною з такою решіткою. От. То я на такому їздив, от півтора року від'їздив останній. Але прийшов час, і я хочу подякувати людям, українцям, справжнім, щирим. Не знаю, я не можу пояснити це душевне тепло, цю порядність, це рівень порядності, чесності. Це рівень, коли люди тримають своє слово. І ці люди мені допомогли зараз, щоб я переходив в вовнери-оператори. Тобто їздив не на компанію, а їздив вже на себе. Це трошки другий якби dedication, тобто присвяченим цьому треба бути трошки більше, але це зовсім другі гроші, це зовсім другі якби заробітки. І самому це зробити, цей ривок, дуже важко, не зібравши досить солідну суму грошей. Ми кажемо про мінімум 35 тисяч доларів. Як правило, це треба зібрати хоча б 50-55. Цих грошей я ніколи зібрати, як правило, не можу з всіми своєю діяльністю. І люди вирішили мені допомогти, знайшли самі мене на Фейсбуці, самі мені це запропонували. І я можу віддячити лише тим же самим порядністю, триманням слова і чесною роботою. От. Так, шапи всі відкриті, і я думаю, що зараз ми будемо шукати і щось знайдемо. Вчора я побачив цей блакитний трак, бачите, стоїть. Це абсолютно новий трак. Там знімати не можна, туди заходити. Я так вам трошки покажу. Він дуже-дуже, це такий красавець, що капець. Класичний. Хай! Is that the glider that someone supposed to pick up today or no? You don't know? Because I supposed to pick up today the same, but with the studio slipper, and this one is not. Where it could be? Like in glider shop, you think? Could be. What color is it? It's the same color. Same color, canvas, everything, just... But a studio slipper? So studio, yeah. It's bigger, yeah. You're not sure? You haven't seen it? No, I would. They got it yesterday from Des Moines, from dealership. Doing finishing touches or something. Oh. So where it could be, you think they there? They probably have it in body shop or detail. But yeah, they say they're going to clean it. So which one is detail? It's like in body shop or further? Yeah, it's like in back of the body shop. In back? So, this side or other side? Yeah. This side is good? You can talk to the body shop. Manager or something? Yeah, if you go in that office, there should be someone in there that will know where it is if you want to go look at it. Okay, Mike, thank you. Yep, thank welcome. You. Люди завжди до тебе ставляться, дивляться на тебе і бачать, що ти щось шукаєш, що в тебе розгубленість на обличчі. І вони намагаються тобі одразу допомогти. Нормальне ставлення. Так, зараз будемо шукати. Ворота відкриті, бо вчора все було закрито, я нічого не міг побачити. І може ми побачимо те, що повинні були для мене приготувати. Так, це не воно, це все старі траки. Тут красять ці камери, фарбують. На таких машинках їздять всі механіки і всі, хто тут працює. Ми зараз будемо заглядати. Так, я думаю, що все це з іншої сторони стоїть. Так, оце новий щось теж тут хімічить. Зараз ми з вами пройдемося на іншу сторону. У мене відчуття, що я його вже побачив там.
Отак все це виглядає. Тут стоять траки, які чекають на сервіс. Тут стоять траки, які відчеплені в них трейлера. Вони вже ну, готові до сервісу, або вони закінчені, або їх зараз будуть обслуговувати. Ось там один щось робиться, це вже наступний піде. Тобто тут якби і механічна майстерня, і все. Тут є також евакуатор якийсь такий простенький, бо є набагато більш могутні. Це теж новий глайдер тіт. Freightliner Coronado. Це така робоча лошадка, дуже надійний трак. От, а я спробую обійти з іншої сторони. Ось такий синій близнючок. Тільки у МОМу, там де кроваті, набагато більше місця. Там самий великий сліпер, який стандартно робиться в індустрії, під назвою Studio Sleeper. Іменно саме Kenworth. Оце теж сліпер, бачите, як розмальовано. Ну це такий як Пітербілдовський, без вікон, без нічого. Компанія Packard. Це гігант автомобільний, який випускає Peterbilt, випускає Kenworth, це якби фірми-сестри. І також вони мають DAF. DAF європейський теж належить їм. Оце, наприклад, Peterbilt, це скотовозочка з Unibeat сліпером стандартним. Подивіться на ці виклопні труби. Вони такі, що голову можна туди засунути, насправді діаметр величезно. От я... Ми вирішували, чи брати такий Peterbilt, чи брати Kenworth. Ну, Kenworth більше місця, і Kenworth більш звукоізоляція краще. Там, ну, Peterbilt, якщо сказати, що це Toyota, то Kenworth це Lexus. Можна так сказати, більш він. І ми не очікували, що навіть Kenworth буде наявності. Також хтось на байку приїхав. Байк треба зацінити обов'язково. Це такий же як в мене, тільки більш новий двигун. У мене карбюратор не 96-го, це вже вприск палива електронний. Це Softail Custom. Harley Davidson. Morning. Morning. Sell it to you. Wanna buy it? I got the same, but 96. Yeah, that's a 99. Oh, it's 99, but it's already a different engine, right? No. It's carburetor? Yeah. Filter cover, it's like elliptical, and mine is round. Yeah? Yeah. Yours a lowrider or what? No, just standard custom, like Softail custom. Softail, mine's a lowrider, FD, FFDL. Oh, that's why. Yeah. Okay. How much you want for it? Oh, I'm not sorry, I was just kidding. Ah, it was... I've had it too long to let it go. Yeah, you get attached to those things, I know. Yeah. And I'm from Arizona, biker state. Definitely. Huh? Because you're gonna, what, you're gonna winterize it, right? Or something? No, I don't ever really winterize it. I ride it a year round if I can. You ride it a year round? At least once a month. Okay. If they can get the streets clean, I ride it. Morning, buddy. What you doing? I'm streaming because I'm picking up today the Kenworth, blue Kenworth. Oh, okay. Brand new one. Just kind of streaming your day then? I'm streaming, yeah. I got a bunch of followers on Facebook and everything. Okay, cool. We just saw you cruising around, like, wow. Yeah. So I'm going to make you guys famous. Yeah. Okay, I told Jeff, salesman who sold it to me. Perfect. I told him, pimp my truck. I'm going to make you guys famous. Thanks, buddy. Have a good day. Okay. All right, man, I talk to you later. Так, ну всі дружні настроєні, то якщо я зайду внутрі, я сподіваюся, мене не виженуть, бо тут вже починається зона, де якби відвідувачі не повинні бути. Щоб тебе не переїхав, ніхто не розчавив. До питань якби безпеки ставляться дуже серйозно. Є державні органи, які наглядають за compliance, тобто відповідністю бізнесів.
загальним якби вимогам безпеки. І якщо бізнес не compliance, то бізнес може втратити лайсенс на свою діяльність. Повторюю, коли ми будемо все міняти в Україні, щоб бути лікарем, поліцейським, будь-ким, ти повинен мати ліцензію на це. Цю ліцензію не є твоє право, є твоя привілегія, яку ти можеш втратити. Якщо ти втрачаєш ліцензію, ти не маєш права цією діяльністю більш займатися. Так, не поняв, десь я тут бачив трак, і вже я його не бачив. Чи мені здалося? Чи може я помиляюсь? Бо здається, тут він стояв, і вже його немає. Зараз подивимось. Ага, ось мій красавець. Я вже відчуваю серце, що це він. Да? Morning. When is gonna be finished, guys? Pretty soon. Yeah. That's what I gotta pick up today. Oh, okay. Yeah. Can I take a closer look? Yeah. Yeah. Okay. Thank you. Оце мій красень. Так, лампочки внизу не поставили. Зараз я Джефу буду виймати мозок. Studio Sleeper. Помили його і перевезли в цей бей. Все геть нове. Труби. Діаметр. Зачет. Абсолютно все нове. Так, ліхтарики жовті, а не білі. А я білі хотів. Ну. Красивий. Дизайн не змінювався, щоб дуже сильно з 1961 року, уявіть собі. Подивіться на цю дуру. Оце я розумію трак американський. Оце американський трак. І зараз мені його натирають, полірують. І зараз приїде Джеф, і я буду підписувати бумаги і забирати його. Ну і Кадилак треба не забути відвести і віддати. Оце я розумію. 550 під капотом лошадів. Діамантовий ребілд, катерпілер з заводу ребілдами. Ще капот я не відкривав, хай вони труть. Ну ця дура буде таскати і військову техніку, і дуже важкий. Тобто ми беремо його під, якби, під те, щоб не стандартні вантажі возити. Дуже потужні, дуже. Він і через 10 років так виглядати буде. Да. Нормальок. Нарешті я його побачив вживу. Поставили козирьок, як я попросив, більшого розміру, а не тоненький. Так, всі хромовані воздушні фільтра. Електричні дзеркала. Поставили додаткові пластини сюди. Так, ну, світло не поставили, тому буду, може в них немає так для цього розміру. Ой, ну красавий. Кромі дерево.
Oh yeah, sorry. Не секрет, 200 тисяч доларів коштує така машинка. Я ж сказав, як Феррари. Така машинка коштує 200 тисяч доларів. Це одна з самих дорогих версій на сьогодні. Бо в нього стоїть Caterpillar двигун жовтого кольору, в якому немає системи очищення газів. Бо ця система, вона дуже дорога, і вона ламається постійно, і всі плачуть від цього. Всі з цього плачуть. Так що, такий інструмент у нас для роботи. Зараз піду шукати. О, треба себе штагнути. Зараз піду шукати дядечку, який продав це нам. От. І підписувати бумаги, і коли вже буде готово, я перекину речі туди. Перекину речі. Віддам Cadillac на Enterprise Rent-A-Car. І вони мене підвезуть назад сюди, це буквально тут 2 мілі, 3 кілометри. Вони мене підвезуть сюди, і в'йо! Бо вантаж вже заброньований, і треба проїхати досить серйозну дистанцію, десь 400 міль, 600 кілометрів, і сьогодні забрати вантаж, бо сьогодні п'ятниця, і плюс в тому штаті ще на одну годину різниця, той штат, де забрати вантаж, там другий часовий пояс, там ще годину нас вкрадає, якби, ця ситуація. Тобто трошки напружена, але треба забирати, вантаж дуже класний. За одну ходку заробляєш стільки, скільки раніше за місяць. А ходка 5 днів, так що це зовсім інша тепер ліга. І ще раз я хочу насамперед подякувати людям, які... Я це описати не можу, це треба відчути. І це українці. Тобто казати, що серед нас немає достойних, чесних, гідних людей, це казати неправду. Я сам в шоці, чесно кажучи. Я сам в шочі. Я знаю, що американці, з усією моєю повагою до них, дуже мало хто здатні на те, на що здатні ці люди. Це я офіційно заявляю, що такої допомоги і такої підтримки я не очікував. І я за це дуже вдячний. Ну, дякувати треба не словами, да, а своїми вчинками. Нікого не підводити і бути членом команди. І все буде нормально. Це ж саме стосується нашого руху. Треба нічого не придумувати, треба обрати мету, доєднатися до неї, познайомитися з членами команди і поважати їх саме так, як ви хочете, щоб поважали вас. І тоді знаєте, що вийде? Тоді вийде результат роботи команди. Дякую за увагу, і я включусь трошки пізніше.